Це Олег Брюханов, син екс-директора Чорнобильської атомної станції. Навесні 1986-го хлопець закінчував школу в місті Прип'ять. Він та всі його однокласники вже замовили ошатні вбрання для випускного. Але свято так і не відбулося. Вибух на четвертому реакторі змусив їх назавжди залишити рідне місто. Візьміть саме необхідне і документи. Вас увозять на 3 дні, через 3 дні ви повернетесь. І все. І 3 дні вже длиться 32 роки. Олег досі пам'ятає, перед трагедією з Прип'яті та довколишніх сіл почали масово втікати тварини, коти, собаки та навіть деяка свійська худоба. Вони ніби відчували наближення катастрофи і намагалися врятуватися втечею. За інформацією дослідників, тоді зникло близько 1000 тварин. Про дивну епідемію ще за місяць до аварії навіть писала газета «Молодь України». А сам Олег став свідком справжньої містики. Незадовго до вибуху батько приніс додому модний тоді годинник з зозулею. Зі шпаківні щогодини показувалась маленька птаха і голосно вигукувала «ку-ку». Тоді бабуся Олега, яка добре вміла трактувати прикмети, злякалася. Жінка знала, зозуля кує до біди, і довго їхня родина тут не проживе. Заходить бабушка, що це ви повісили сюди? Ну як, нормально, модно, щасно, стильно. Говорить, вона вас викукає відсюди. Да ну, що ти говориш? Потім як-то вона сказала, я ж вам, пам'ятаєте, говорила. Та найдивніше, що у ніч перед трагедією Олег чув справжню зозулю. З вулиці. Вона ніби справді попереджала про біду. Після аварії на ЧАЕС батька Олега, Віктора Брюханова, засудили до 10 років позбавлення волі. А Олегові довелося пережити знущання однолітків, зневагу та постійне відчуття несправедливості. Думав, твій отець виноват, то, що взорвався реактор. Після школи поступав в інститут, в КПІ. В КПІ дана була указання, щоб Брюханов не поступив. Як би він не написав білети, як би він не здав екзамен, все одно він щоб не поступив. Сьогодні чимало мешканців Прип'яті та Чорнобиля пригадують. Незадовго до трагедії вони теж постійно чули зозулю. І, можливо, вона віщувала щось лихе.